У студії новин Діана Коржук. Вітаю вас. 380 працівників цьогоріч звільнилося з публічного акціонерного товариства «Івано-Франківськ ГАЗ». 2 роки, як держава не переглядає тариф на розподіл газу, через це і не можуть підняти зарплату, розповідає фінансовий директор Андрій Левицький. Середня зарплата газовиків складає 6,5 тисяч гривень, коли в області по галузі середньомісячна на 3 тисячі вища. Володимир Бантров близько 30 років працює у газовій службі. Чоловік каже, за свою роботу отримує в середньому 5,5 тисяч гривень. Це є і ліквідація витоків газу, локалізація витоків газу. Ми зобов'язані знайти цей витік газу. Буває, що ми її розкопуємо, газопроводи, а потім передаємо іншим службам. Це є внутрібудинкова служба, а також служба підземних газопроводів. За словами фінансового директора ПАТ «Івано-Франківськ ГАЗ», коштів не вистачає не тільки на підняття зарплати, але й на відновлення мереж. Наша інвестиційна програма, як мінімум, хоча б мало бути 1 100 000 для того, щоб залатати наші газопроводи і в подальшому нормально функціонувати. Вона на сьогоднішній момент складає у нас всього-навсього 17 мільйонів гривень. Тобто 17 мільйонів гривень, ви самі розумієте, і 100 мільйонів – це мінімум такий, який нам був би необхідний. Ми не можемо залатати нормально газопроводи, ми не можемо привести капітальні ремонти, ми не можемо оновити свій парк автотранспорту, який фактично вже по 20-30 років. На підприємстві суттєво бракує і працівників. Нам бракує цілий ряд таких спеціалістів, як слюсарі, зварники, контролери, водії, водії аварійно-диспетчерських служб, машиністів, екскаваторів. Лише в аварійно-диспетчерській службі, яка цілодобово ліквідовує витоки газу, нам не вистачає близько 50 фахівців. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Продовж 3 тижнів франківці обирали назву транспортної картки. Лідерами стали 2 назви – «Галицька картка» та «Франкокарт». Тому у міськвиконкомі до 1 жовтня оголосили 2-й тур голосування. Який з 2 варіантів обрали жителі Івано-Франківська більшістю голосів, знає Олександр Букатюк. Всього за транспортну картку на сайті міськвиконкому проголосувало 593 особи. За 1-й варіант – «Галка» або «Галицька картка» – 332 франківців, а за 2-й варіант – «Франкокарт» – 261. Ми поцікавилися, як ставляться до впровадження нової транспортної картки жителі Івано-Франківська. Мені здається, вони ж дають картку франківську тільки місцевим жителям, ну, городянам, а дуже багато людей з села, які теж мали би мати пільги. Тому я думаю, що це не дуже ефективне і воно, мені здається, не дуже працює. А ви самі звернули? Так, я і маю картку, і користуюсь нею, але, знаєте, зараз водії, вони ж по-різному настроєні. Досить часто таке негативне відношення. Я відношення то дуже позитивно. А знаєте чому? А тому, що деякі пенсіонери у нас, вибачте, просто, я чув такі речі, катаються у день. А тому, що, каже, все одно безплатно. А я поїду до своєї подружки, а її нема, а я назад приїду. Я вам скажу так, краще, тому що буде певний ліміт, і вони просто не будуть кататися. Директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк каже, що остаточне рішення щодо того, як назвати нову транспортну картку, буде приймати виконавчий комітет. Виконавчий комітет буде приймати рішення, як буде називатися ця картка, враховуючи дані голосування, але це не означає, що вона буде саме так і називатися, тому що голосування проводилося для того, щоб знати думку мешканців, але рішення прийматиме виконавчий комітет. Також Віталій Голутяк говорить, що від сьогодні, 1 жовтня, розпочалася реєстрація на видачу карток. Видаватимуть їх до 1 червня наступного року, а на приватний транспорт – у 2020-му. По місту створені 11 точок реєстрації на цю картку, і де саме, в якому місті, на яку годину людина має прийти і оформити цю картку. Крім того, цю картку можна оформити через інтернет. Ми повинні видати картки до пільгові картки, оце масова видача перша, ми повинні видати до 1 червня 2019 року. Є рішення виконавчого комітету в 2019 році в комунальному транспорті і з 2020 року в цьому транспорті. Щоб уникнути черги і отримати транспортну картку якнайскоріше, директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк радить франківцям не зволікати з реєстрацією. Олександр Букатюк, Роман Кочержук, ЮА «Карпати».
Центр китайської мови і культури відкрили у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Сьогодні угоду про співпрацю підписав наш університет із Інститутом Конфуція Київського національного лінгвістичного університету. Таких центрів в Україні є ще 5. На відкритті кабінету, де вивчатимуть китайську мову та культуру, побувала Оксана Василик. Китайську мову у Прикарпатському університеті вивчають більше 70 студентів. Хотілося б більше приділяти часу китайській кінематографії і китайській музиці через те, що це дуже цікаво для мене. Особливо китайські фільми ми десь, можливо, 2 тижні тому переглядали один. Мені дуже сподобалося. На відкриття Центру китайської мови та культури приїхав директор Інституту Конфуція Ши Ядзюнь. Дуже цінуємо базу викладання китайської мови, яка тут є. Викладачка китайської мови в університеті Ірина Володимирівна є великим професіоналом-китаїстом, і ми це дуже цінуємо. Також бачимо у студентів велику цікавість і бажання вивчати китайську мову. Саме тому ми вирішили співпрацювати. Як розповів ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда, наш університет співпрацює з багатьма вишами Китаю різних напрямків. Це і Кяньшуанський університет, Центральний університет мистецтв Пекіну. В рамках цієї співпраці був підписаний меморандум «Єдиний поїзд, єдиний шлях». І ми радіємо з того, що дійсно в нас сформоване дуже добре ядро з наших студентів, які розвивають цей напрям. Можливо, наші студенти будуть залучені у проведеннях різних олімпіад, конкурсів. Також ми будемо проводити різні тематичні вечори, різні гуртки в нас будуть. За допомогою відкриття цього центру ми також будемо кожного семестру отримувати принаймні 2 китайських викладачів. У центрі вже співали китайських пісень. Також заварювали чай згідно з китайськими звичаями. Чоловіки тримають піалку правою рукою. Ми тільки що вже слухали їх пісні. Ми вже чули їхні пісні. Дуже цікаво, тому що вони співають українською, потім переспівують китайською та англійською. Дуже гарно. Оксана Василик, Роман Кочержук, UA Карпати. Польський письменник Казіміш Бурнет у суботу у Івано-Франківську презентував свою збірку віршів «Ілюзія вічності», яку на українську мову переклала прикарпатська письменниця Світлана Бреславська. Вона також представила свою збірку на лінії подиху польською мовою, переклад якої зробив Казіміш Бурнет. До представлених книг увійшли вибрані поезії з декількох збірок письменників, каже Світлана Бреславська. Пан Казіміш чоловік амбітний, от він захотів книжку окремо. І ми домовилися, що будемо працювати над проєктом окремої збірки його віршів. Це не є суцільна книжка, яка, скажімо, могла вийти у Польщі. Туди війшли вибрані вірші. Пан Казіміш надсилав мені із різних своїх збірок польських, які вірші він би хотів, щоб війшли. Стосовно моєї збірки на лінії подиху, тут уже пан Казіміш також проявив характер і амбітність і перекладав ті вірші, які йому хотілося. Він мав 4 збірки мої і вибирав, котрий вірш він хоче, щоб увійшов, котрий він хоче. Так що і одна збірка, і друга – це є вірші, вибрані на смак Казіміша Бурнета. Презентували книги в рамках 28-ї міжнародної галіцийської літературної осені, яку вже втретє організовують на Прикарпатті, каже голова обласної організації спілки письменників України Євген Баран. Співпраця має поширювати власне зв'язки культурні, літературні. Світлана поетеса лірична, Світлана соціальна, настрої є соціальні, ліричні, вона така емоційно пристрасна. А Бурнат чоловік, який поет, який є більше схильний до експерименту, до гри, до такого штукарства, але штукарство у сенсі мистецького мистецтва, штука мистецтва. Другий міжнародний фестиваль «Фентезі Брама» стартував сьогодні у Івано-Франківську. У програмі понад 40 різноманітних подій – зустрічі з відомими письменниками, книжковий ярмарок, наукова конференція, перегляд фентезі-кіно та середньовічна музична вистава. Триватиме фестиваль до 7 жовтня.
Двоє спортсменів з Прикарпаття стали призерами світових змагань з вільної боротьби. Зокрема, Аліна Рудницька виборола бронзову медаль на чемпіонаті світу серед юніорів, а Олександр Зозуляк був третім на чемпіонаті Європи серед дітей до 15 років. Власне, сьогодні Олександр Зозуляк, людина здобула медалі, для нас вона знакова, власне, з міста Івано-Франківська. Тому що, як показує практика, залучити дітей з міста до силових видів спорту і до єдиноборств, де є певні, там, скажімо, зусилля, певні моменти, ну, не так просто. Я дуже радий цьому факту і дуже радий тому, що, власне, з міста у нас є успіхи. І надіюся, в подальшому ця школа, борцівський клуб «Прайд», який ми активно підтримуємо, будуть надавати так само результати. Стосовно заходу, який відбувався в Словакії, я мав можливість безпосередньо в ньому прийняти участь, як вболівальник, як людина, яка якби переймається цим процесом. Дуже приємно, що вдалося і Гівіджі Парідзе відвідати цей захід. І я думаю, що його участь як тренера і допомогла Аліні здобути бронзову медаль чемпіонату світу. В неї дуже успішний сезон, в неї з Європи бронзова медаль. І вже на світовому форумі вона повторила цей успіх. Ну, це непересічний успіх, і дай Бог, що у нас в подальшому були такі результати. Франківське Прикарпаття сьогодні зіграє у рамках 11-го туру першої ліги. Матч наша команда проведе у Луцьку з одним із лідерів чемпіонату Волинню. Поєдинок між командами розпочнеться о 19-й. В середмісті Івано-Франківська, а саме на території Палацу Потоцьких, діятиме фан-зона. Нагадаю, в заключному матчі 10-го туру Франківське Прикарпаття за рахунком 1-0 переграло Волочиський Агробізнес. Мінімальна перемога дозволила франківським піднятися на 9-ту сходинку в таблиці. У студії для вас працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин дивіться вже о 19-й. На все добре.